собственно, сейчас в Харькове проходит фестиваль веганской культуры «Никого не ем». И собрались люди, во-первых, из разных городов Украины. Из Львова приехали, из Киева. И также приехали ребята из Белоруссии, Москвы, из России. И мы подумали, что это неплохой инфоповод, что когда существует, в принципе, в одной точке в Харькове объединились люди, которые, в принципе, их объединяют какие-то этичные взгляды. Мы подумали, что неплохо провести марш, потому что периодически надо напоминать людям, что существуют проблемы, связанные с зоозащитой, как с этической стороной этого вопроса, так и с экологической, что этот вопрос сейчас ключевую повестку, по идее, должен нести в мире, потому что опасности для экологии, которые сейчас представляет промышленное животноводство, просто в колоссальных размерах сейчас происходят, и об этом, в принципі, мало говорять. Приєдналися до події, яку організували екологічна дія Харків. Це загальний марш за права тварин. Тобто ми такою проходкою по місту хочемо нагадати людям про нагальні проблеми ставлення до тварин. По-перше, це споживання м'яса, потім хутро і шкіра, потім жорстокі розваги, такі як дельфінарії, цирки і так далі. І крім того, що зараз дуже популярна тема – тестування на тваринах. І в нас ми своїми гаслами, своєю повісткою хочемо закликати людей не там до підписання петицій або до лобіювання якихось проєктів у владних структурах, а ми закликаємо саме споживачів, щоб вони своїм гаманцем, своїм словом, своїм вибором вибирали етичне і таким чином зменшували попит на жорстокі товари і таким чином, знову ж таки, робили краще для тварин. Я приймаю участь в акції, тому що мені дуже відлічні права животних, так же, як і права людей. Наша ціль – це інформувати людей побільше, щоб люди, які проходять мимо нас і услышали наші лозунги, можливо, вони побачили нашу листовку, прочитають її, потом дома что-то прочитают. У них, возможно, что-то изменится в жизни. Может быть, они перестанут покупать натуральный мех, например. Мы против эксплуатации животных, против насилия над ними. Ну и, собственно, то, что в обществе на это люди обычно закрывают глаза. Также есть экологическая составляющая, то, что это тоже очень сильно влияет на климат и приближает глобальное потепление. Также к сбору подписей за петицию закриття животноферм в Україні. Насправді, коли проводиш такі акції, ніколи не знаєш, що більше дасть. Я, наприклад, перший раз на акції, де люди виглядають дуже яскраво і виступають з музикою. І мені здається, що така позитивна повістка, можливо, приверне більше уваги, можливо, навпаки, відверне. Я думаю, що може потім по фідбеку у Фейсбуку вже можна буде побачити. В таких акціях ніколи, на жаль, не вгадаєш. Якщо порівнювати з Європою, то там, звісно ж, культура вегетаріанства, культура веганства, етичного обращення з животними намного продвинуті. Ну, що тут скривати? А в Україні в плані це все знаходиться ще, я би сказала, на такому низовому рівні. Но тим не менше, здвиги є, і як би все чаще відбуваються якісь такі культивуючі події, і все чаще є передпосилки говорити об этом. Так що движение екологічне росте медленно, мабуть, є оптимістичні плани на майбутнє.